Служба порятунку в Корюківському районі отримала інформацію, що в Забарівці горять 5 овочосховищ та 2 ангари місцевого сільгосптовариства. Загоряння помітив охоронець, який намагався самотужки загасити вогонь, але марно. Горів утеплювач з легкозаймистого пінополістиролу. Поки докладали по інстанції, поки викликали місцеву пожежну команду, поки ті викликали на підмогу районний пожежно-рятувальний підрозділ, час втратили. Всі приміщення за кілька хвилин були охоплені полум'ям. А це, між іншим, 8 тисяч квадратів площі. Тож довелося залучати для гасіння ще одне відділення рятувальників з Корюківки, пожежні команди місцевого лісгоспу, сільських пожежників з Олександрівки і Низківки. Врешті-решт пожежу загасили, але вогонь таки знищив і порожні овочесховища, і ангари, і 4 одиниці техніки. Ймовірною причиною пожежі рятувальники називають порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації електромереж.